Наші дітки, ви знаєте, вони статусні, мають певні діагнози. Це класні діти, це сонячні діти. Вони роблять майбутнє нашої країни, вони талановиті діти. Тому ми хотіли, наскільки це можливо, в цей день зробити їм свято. Константина, якому 14 років, дитина з інвалідністю, аутизм. Ми вже багато років, з самого початку в організації «Усмішка дитини» приймаємо активне участь. І дуже щасливі, що вона є в нашому житті. Він дуже радіє. Зараз така ситуація, ми тільки зовсім недавно повернулися до міста, і дитині дуже не вистачало спілкування. І от сьогодні, і раніше зустріч з друзями, зустріч з особливими дітками, вони друг друга дуже розуміють, і вони радіють. Це їхнє і наше життя. Щаслива дитина, щасливі батьки.